Українська народна пісня є найвпливовішим фактором, що сприяє формуванню особистості. Недарма кажуть, що пісня – це душа народу. А допомагає нашому колективу мелодійному оформленні народної творів чудова людина. Талановитий музикант, композитор, заслужений працівник культури України Гринькевич Іван Францович. Ми щиро від душі йому дякуємо за це. Дякую.
Величезне багатство України зберегло нас як народ, як націю, всупереч складним, часто трагічним історичним обставинам та подіям. Наші народні традиції є найбільшим скарбом, і ми просто зобов'язані свято зберігати їх, бо це наше життя, наша спадщина, яку потрібно передати наступним поколінням. Пійте, люди, горілочку, а ви гуси воду. Буде жити на чужині, розмовляти. Кого сестри, кого брати, є з ким погуляти. Кого сестри, кого брати, є з ким погуляти. Мої, що я така бідна. Приїжджайте ви до мене, я вам сестра рідна. Приїжджайте ви до мене, розгорую, я вас почастую. Горілочки розгадаю, з вами погуляю. Горілочки розгадаю, наш колектив називається «Жіноча доля». Не тому, що співають одні жінки, у нас і чоловіки приймають участь, особливо від творені от весільних обрядів, а тому, що жіноча доля в нашому розумінні – це як мальвий цвіт. Він надзвичайно довго цвіте, квітка мальва, надзвичайно різноманітна квітка. Квітка, яка вабить до себе дуже багато прихильників. Дякую.
нашої сторони Теченецький НВК, осередок культури на селі. І українська народна пісня для нас – це усе. В нашому колективі часто приймають участь наші учні, учні нашої школи. І хочемо передати нашим дітям, яких ми навчаємо в школі, хочемо, щоб вони не забували українську, вивчали і не забували українські народні традиції. Прийняла, і сторожу найняла, ука-ука-ука-ха, і сторожу найняла, а сторожа вся поснула. Муж приїхав, я не чула, ука-ука-ука-ха, муж приїхав, я не чула. Що за коник у стайні, що за хлопець перені, ука-ука-ука-ха, що за хлопець перені, а це бідний каліха, без рук, без ніг до віка, ука-ука-ха. Колектив наш працює над тим, щоб відновити і передати. Передати нашим нащадкам, майбутнім поколінням українську народну пісню, любов до української пісні, до звичаїв. А саме зараз, в такий важкий час, дуже хочеться згуртуватися, поділитися наболілим і передати всі наші відчуття, як матерів, як жінок, нашим синам, нашим чоловікам, батькам, можливо, нашим землякам, які зараз знаходяться в гарячих точках, і хочеться передати цю любов і як піснею, так і словом їм. Курі мої, курі, курячі батурі, якби мені чоловік до моєї натури, якби мені чоловік до моєї натури, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, чужий жінок не любив, мене одно слухав, чужий жінок не любив, мене одно слухав. Якби ж мені Господь дав вечора дождати, побіжу я до куми новості знавати, побіжу я до куми новості знавати. Прибігаю до кумі, стала під віконце, сидить мєлі за столом, як ясне сонце. Сидить мєлі за столом, як ясне сонце. Сидить мєлі за столом, гризе спів'я липку, а я цього не стерпіла, та й розбила шибку. А я цього не стерпіла, та й розбила шибку. Прибігаю я додому, та й лягаю спати, коли прийде він до хати, то буду питати. Коли прийде він до хати, то буду питати. Прийшов він додому, чоботи в болоті, питаюся, де ж ти був, каже, на роботі. Питаюся, де ж ти був, каже, на роботі. І якби ж мені Господь дав раночку діждати, побіжу я до куми новості знавати. Побіжу я до куми новості знавати. Прибігаю, а в куми змащена долівка, біленькою хусточкою зв'язана голівка. Біленькою хусточкою зв'язана голівка. Питаюся у куми, що це за новинка, що віконці проти столу та й розбита шибка. Віконці проти столу та й розбита шибка. Була в мене курка, дуже полохлива, вона в хату залетіла, щепочку розбила. Вона в хату залетіла, щепочку розбила. Будуть тобі кури голову клювати, якщо будеш чоловіка півним пригощати. Якщо будеш чоловіка півним пригощати. Отак і до кури, отак і до кури, отак і до чоловіки доброї натури.